фронтовий драйв. 24 лютого день народження було. Салют дуже красивий був, я скажу. Ну, не дуже понравився. Взагалі не понравився, лише його і не було б. Без салюта було б намного веселіше. Ну, як воно почалося? В 5 годині, коли вже обстріляли Чугуїв, Башкіровку, нашу Сладирау обстріляли. Я тоді прикривав мій екіпаж, танковий батальйон. Після прикриття Чугуєва ми були поїхали на Водолагу. І так він вже тоді вже по чуть-чуть після Водолаги почали наше наступлення. І ми, скажімо, поселком передвигалися і разом ми підкриваємо підрозділами. Якраз в іюні мене теж були ранені. Був снаряд біля мене ліг, і в мене вийшла контузія, деформація ушної барабанної перегородки. Місяць якраз пролічився і вернувся обратно в стрій, так як деякі люди казали, в смислі, ти обратно туди їдеш? А надо? Куди? А хто іще? На даний момент у кожного солдата, офіцера немає вибору, є тільки один. Вперед і все. Провісники перемоги. Цей противник не рівня нам. Це вже доказано з першого дня війни. І в лобову атаку між військами вони бояться, ну, йти сам на сам отак. Вони оце, що вміють робити, вогневий вал, артилерію, це все, що вони можуть. Та бо вони знають, що хто такий український солдат. І ми таким чином були дуже позитивно заряджені. І в яке б пекло ми вже не заходили, щоб там не починало робитися, в нас піднятий настрій. Це вже так довший час у нас таке триває. Тому навіть відчуваючи якусь загрозу, ми все одно пліч-опліч з піднятим настроєм були готові до будь-якої операції. Ворог з цієї операції виніс такий урок, що їм треба пошвидше капітулювати. Бо в інакшому випадку не 52 тисячі буде, а 152 тисячі, і вони успіху не досягнуть. Привіт, зброя! Ангели добра. З початку війни ніхто не знав, що робити. Ми вирішили залишатися з чоловіком у Києві і прийшли сюди, тут під тероборону. Тут уже стояло кілька тисяч молодиків. От, запитали просто, що потрібно. Сказали, ось голодно, треба їх на, якщо можна, на хоча б елементарний чай. Звернулися у військкомат, дали нам польову кухню. Чому польова кухня? Бо мій чоловік з військової династії, до нього був, так сказати, досвід. Важко сьогодні, немає води, немає електрики. Ми дали у Фейсбуці свій пост про те, що ми готові, війна не закінчилася, готові далі допомагати. На сьогодні ми готуємо соціальну групу, це люди похилого поважного віку, переселенці і ті, хто потребує на сьогодні допомоги, хто потрапив в скрутне становище, тому що багато залишились і без житла, хтось без робіт залишився, у когось хворі лежачі батьки. У нас є завжди готова їжа в запасі або напівфабрикати, де ми можемо швидко, різко відреагувати. Культурний фронт. Прийде час,